Także bardzo serdecznie powitać i pozdrowić Was wszystkich tutaj obecnych. Stosownie do Waszych godności osobistych, zawodowych, kościelnych czy państwowych. Ця вистава була розміщена за межами катедри, щоб зробити її більш доступною також для тих, хто зазвичай не відвідує нашу катедру, оскільки належить до інших віросповідань. Вистава була зроблена з бажанням приблизити особу блаженної сестри Марти Вєцької ширшому колу людей та підтримати їх у цей важкий час війни. Сестра Марта випрошує потрібні благодаті для всіх, хто до неї звертається. Тому також варто молитися до Господа через її заступництво про дар миру для всіх нас. Експозиція упам'ятня беатифікацію сестри Марти Вєцької, яка мала місце 24 мая 2008 року, 15 лет тому тут, в Львові. Została zorganizowana przez Zgromadzenie Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo przy zachęcie i wsparciu naszego arcybiskupa i bliskich jego współpracowników. Szczególne podziękowanie na ręce księdza sekretarza, księdza prałata Andrzeja Legowicza. Na planszach zostały zamieszczone zdjęcia Grzegorza Gałązki, Bruno Marii Neumana, Mariny Krótko, Romana Tekieli, Marcina Kołpanowicza oraz liczne fotografie z zasobów Archiwum Sióstr Miłosierdzia Prowincji Krakowskiej. Blażenna sestra Marta za swoje krótkie życie, jakie trwało lише 30 років, тут у Львові прожила майже 2 роки. Вона приїхала до Львова відразу після завершення своєї духовної формації та отримання сукні Дочки Милосердя 26 квітня 1893 року, рівно 110 років тому. Вона працювала в лікарні, яку називали Піяре, оскільки ця лікарня знаходилася в колишньому монастирі отців Піярів. Сьогодні це Львівська обласна клінічна лікарня на вулиці Некрасова. Саме там сестра Марта здобула професію медичної сестри, яку згодом самовіддано практикувала аж до своєї героїчної смерті за іншу людину. Коли вона була у Львові, то, напевно, ходила тими ж самими вулицями, що зараз ходимо ми, і молилася у знаних нам храмах. Перший стенд пояснює причину створення виставки. Також дає загальне уявлення про наше згромадження Дочок Милосердя Святого Вікентія де Боль, до якого належала блаженна сестра Марта. Другий стенд згадує її родинне оточення та дитинство. Наступні два стенди розповідають про вибір життєвого шляху, повністю присвяченого Богові в служінні ближньому, протягом 12 років життя в згромадженні. П'ятий стенд показує світлини з беатифікації 2008 року, а наступний – подячну Євхаристію за дар нової блаженної, яка відбулася в Снятині на другий день після беатифікації. Нарешті останній стенд наближає нас до місць і подій, в яких блаженна сестра Марта була присутня особливим чином та опікувалася окремими людьми і допомагала їм у вирішенні їхніх складних питань. Хто по дійшому дню ще має досвід, вже ще не познав до кінця благословеної сестри Марти, то захистимо до запознання з цією виставкою. Є приготована в версії двуязичній, буде через найближчі дні тут доступна. І нехай та, яка в так швидким, коротким житті осягнула святість, буде проводничком на наших дорогах життя, i niech nam będzie orędowniczką u Boga. Wszystkim dziękujemy za udział w tym.